Схоже, у росіян все настільки погано з гарматним м'ясом, що вони вирішили знайти охочих померти на українській землі, шукати вже не просто в інтернеті, не просто за охолодження, а шукати в комп'ютерних іграх. Оця гра, яку ви бачите на екрані, називається World of Tanks. Люди з усього світу сидять у себе за комп'ютерами і грають з друзями або не друзями, просто знайомими по інтернету World of Tanks. І вони там переписуються, є цілі чати від одного танка, команди танків, одне одному пишуть повідомлення. І розповідають гравці, що з'явилися боти, які розсилають повідомлення, мовляв, пропонуючи гравцям World of Tanks приєднатися до російської армії, до добровольчих групувань та піти воювати, заробляти гроші на танку не в комп'ютерній грі, а вживу, і таким чином збагатитися на українській родючій землі.